Коломийські та Аксайські райони поєднує давня дружба. Щороку коломияни відвідують братній край. Рівноцінні росіяни час від часу перебувають у нашому районі. Цього року делегація Аксайщини приїхала на 13-й міжнародний фестиваль «Коломийка». Для гостей була передбачена цікава програма. Окрім фестивалю, вони побували у Львові, в опері та відвідали коломийські музеї. Керівники делегації Галина Косівцева та Анна Бобкова зазначили, що приїжджають в Україну завжди з великим задоволенням. Приятно действительно получить приглашение и приехать сюда, в Коломыю. Нас командировал сюда глава Аксайского района Виталий Иванович Борзенко, который подписал меморандум о сотрудничестве между двумя районами вместе с Михаилом Михайловичем Негричем. И поэтому нам развивать дружеские отношения, особенно начиная с культуры развивать, потому что у культуры нет границ, нам очень приятно. И вот второй год мы приезжаем именно сюда. Были сначала на Смачном Спасе на фестивале, были на празднике 700 лет Коломыи, и сегодня мы приехали на следующий фестиваль Коломыйка. Коломыйскую публику очень трудно удивить, потому что мы в прошлом году были у вас на фестивале, не знаю, он международный или международный, но уровень очень высокий, мы многому поучились у вас. Привезли мы три коллектива. Значит, один коллектив из сельских районов, из сельских поселений. Рассветовское сельское поселение представляет девчонок замечательных. Так коллектив называется «Рассвет». Руководитель Григорий Половинко. Ну и Виктор Иванович Плужников, который был у вас в прошлом году, он привез другой коллектив. Он руководит двумя коллективами. Коллектив имеет звание «Народный». Значит, коллектив «Славяне». И вокальная группа «Улыбка», и Михаил Вишняк, замечательный наш солист. Опікувалися російською делегацією заступник голови райдержадміністрації Леся Білощак та начальник відділу культури РДА Людмила Федор. Обидві чиновниці старалися створити для гостей якомога більш сприятливі умови. А керівник апарату райдержадміністрації зазначила, що росіяни для нашого краю є завжди бажаними гостями. В рамках проведення 13-го фольклорно-етнографічного фестивалю «Коломийка» очікується приїзд делегацій з багатьох країн. З Канади, з Росії, з Молдови, з Білорусії. І ми всіх раді вітати. Сьогодні ми вітаємо наших гостей, росіян, які привезли два колективи. Що саме цікаве, що колективи вивчили українські пісні і будуть їх представляти на фестивалі. Три групи артистів з Росії оглянули виставкові зали Національного музею Гуцульщини та Покуття, побували в музеї Писанка. А ще росіяни відвідали Древній Галич та побували в горах. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, Василь Бежук. Програма «Події НТК».